управління Черкащиною трьома керманичами та призначення нардепа на 198-му виборчому окрузі за 3 місяці боротьби. Також єдиний управитель багатоповерхівок і гучне представлення нового радника черкаського мера. Найгучніші та найцікавіші призначення в регіоні підсумовує Олена Фесенко. Цьогоріч Черкащина мала 3 керманичів. Під завісою минулого року область очолив Олександр Вельбівець. До губернаторської посади він 3 роки був головою обласної ради. Зобов'язуюсь перед вами докласти максимум зусиль для подальшого поступального розвитку області. Знаю, що перед нами стоїть дуже багато надскладних викликів і завдань, які нам потрібно буде вирішувати. Чітко усвідомлюю всю відповідальність на цій посаді і готовий забезпечити все від мене належне для того, щоб виправити цю високу вашу долю. Та на посаді Вельбівець пробув 7 місяців. На екваторі року область очолив бізнесмен Ігор Шевченко. Хочу сьогодні призначити нову голову Черкаської облдержадміністрації Ігоря Шевченка. Я вас призначаю, я вас... Хочу бути впевнений, що це порядна людина буде. Та вже згодом Шевченко прозвітував за свої 100 днів роботи на посаді голови ОДА і попрощався. Черкащина вкотре із новим керівником у листопаді область очолив Роман Боднар. Керманич області назвав своє призначення авансом довіри від президента. В Черкаській області, як і в інших регіонах, існує безліч проблем, які потребують нагального вирішення вже сьогодні. Це і підвищення якості дорожнього господарства, як сказав вже Сергій Володимирович. Це і забезпечення транспортом, галузі освіти і медицини. Це і розвиток системи охорони здоров'я, особливо в сільській місцевості. Реалізація інших важливих інфраструктурних проєктів. Не буду зараз перераховувати, не буду затримувати час. Відновлення Черкаського обласного театру. Вирішення екологічних проблем. Представити нового голову ОДА до Черкас приїздив перший заступник глави Офісу президента Сергій Трофімов. Причини зміни керівництва області тоді не назвав. Тому що місцеві люди, вони так чи інакше хотіли би жити тут і зі всіма мати якісь такі мирні стосунки, розумієте? Це не завжди ефективно впливає на працю, да, і на завдання, які треба вирішити. Цієї весни черкаси отримали єдиного управителя багатоквартирних будинків замість Субів. І заодно і тривалий конфлікт у суміші з постійними скандалами. Перед конкурсом на управителя будинків все місто розділили на 4 лоти. Усі виграла фірма «Сантехбудконструкція». Документи інших учасників відхилили через невідповідність умовам документації. Товариство «Сантехбудконструкція» входить до орбіти відомого місцевого підприємця Андрія Бортника. Згодом той повідомив, що товариство «Нова якість» є правонаступником компанії «Сантехбудконструкція», яка розділилася на декілька частин. Нині триває боротьба з цією компанією-управителькою в судах і в Раді. У Черкасах навіть створили організацію «Захист прав обдурених споживачів». 53 судові засідання і 3 місяці боротьби за крісло під куполом Верховної Ради. Смілянщина і Кам'янщина таки отримала народного депутата. На позачергових виборах в Раду нардеп попереднього скликання Сергій Рудик переміг із перевагою понад 1000 голосів. Другою за відданими плюсами в бюлетенях стала кандидатка від «Слуги народу» Наталія Д'яченко. Опісля вона і ще один претендент на крісло нардепа пішли до суду із численними позовами щодо ймовірних виборчих порушень. Ті стосувалися промахів під час підрахунку та транспортування бюлетенів. Здебільшого суд відхиляв скарги. Уже на екваторі осені протягом 2 днів новий склад ЦВК повторно підрахував голоси виборців. Та й рішення вже другого складу Центру виборчкому Д'яченко оскаржувала. Протягом 3 місяців ще старий склад ЦВК двічі оголошував Сергія Рудика народним депутатом. На початку листопада вже новий Центр виборчком проголосив його нардепом утретє. Цілком можливо, що сьогоднішнє засідання відбулося не через 2 дні після подачі апеляції, а через місяць, а може через 2, а може через років. Тому що я собі не уявляю, як фактично скорочення вдвічі кількості суддів може розв'язати руки і дати відповідь на велику кількість запитань, які є в наших людей, громадян. Під завіс року черкаський мер поповнив скарбничку призначень представленням свого радника. Йдеться про Давида Саакашвілі. Він є рідним братом політика Міхаїла Саакашвілі. Новий радник на громадських засадах мав радити Бондаренку з питань інвестицій. Гучне представлення відбулося кілька тижнів тому. Однак після представлення ні слуху, ні духу. Ані про радника, ані про інвестиції. Олена Фасенко та вся команда «Віка новин».